Твоя передача призвела до єдиного голу в матчі. Розкажи своє бачення того моменту, бо спочатку здалося, що все вийшло з-під контролю і ви не знали, як розіграти ці кутові, але все ж таки це гол. Хотіли робити розіграш двома руками, але в нас гравець не зрозумів, що робити, не вибіжав з ближньої штанги. І так вийшло, що я зробив подачу і Максим Тітов забив гол. А як ти оцінюєш цей матч? Було видно, що суперник чинив опір, але команда змогла зберегти контроль над грою. Що було найскладніше в цьому матчі? Ну, у першому таймі вдавалося не все, як і у другому, але вийшло все, як вийшло. І наостанок зараз у команди приємна серія з 4 безпрограшних матчів. Як ти вважаєш, ця серія допоможе зберегти позитивний настрій в команді? Вважаю, що так. Всі хлопці дуже гарно тренуються з великим бажанням. Всі хочуть більше і більше вигравати і забивати.